Пенсіонерка пані Ганна мешкає в 9-поверхівці на Росвигівській, 26. Жінка розповідає, 3 роки тому життя у власній домівці перетворилося у справжнє жахіття. У період інтенсивних дощів зі стелі та стін вода лється рікою, після чого у всіх кімнатах з'являється пліснява та нестерпний сморід. Неважко здогадатися, причина цьому – дірявий дах. Просто посмотрите, вон тазик повний води. Заходите, не бойтесь. Вон кап. Кап, пожалуйста. Вот стекло. О, грунтики. А теперь зайдете туда в комнату, посмотрите, что какая стена, вон стена мокрая. Жінка розповідає, неодноразово зверталася з проханням відремонтувати дах і до міської влади, і у ЄТВ-сервіс, та кожного разу відповідь одна. Мені обіцяли, скільки там було, записували, хорошо, рішимо. І на тому кінець. Сервіс підеш. В сервісі сказали, що ми тільки ще ремонт зробили. Вони зробили над лічильниками і зробили над ліфтом. І цю длинну канаву, яка з усіх сторон сливається. І все. Латати покрівлю комунальники не поспішають, ба більше натякають пенсіонерці вирішити проблему самостійно. Треба сложить себе, як другие делают, и делают ремонт. Это он мне намекнул, что люди складываются, и поэтому они делают ремонт вот здесь везде. Жінка каже, вона б і рада відремонтувати покрівлю за свій рахунок, та грошей ледь вистачає на їжу та ліки. У мене 2000, все. І у сина 2000, він має 3-ю групу. Пліснява та сморід, до яких пані Ганна за 3 роки навіть звикла, не єдина проблема від дірявого даху. Через воду у квартирі часто відбуваються перебої в електриці. У нас тут син попереключався, тому що у нас вибило світ, не було ні в кімнаті, ні в ванні, ні в коридорі. Будинок, де проживає пані Ганна, не єдиний, де необхідно провести ремонт. На цей рік було подано 26 капітальних ремонтів дахів, з них зроблено тільки 13. Я подавав на цей рік 3 дахи. Це Маргітича 25, Одеська 4Б і Гойди 5. Зроблені тільки Маргітича. Депутат міської ради додає, напевно, головною причиною такого стану справ є неправильна система роботи управління міського господарства. Порядок проведення цих капітальних ремонтів є в Мукачеві, на мою думку, непрозорим. Тобто, як управління міського господарства якось само вирішує, який саме дах ремонтувати. Неважливо від того, чи який найбільше потребує ремонту, а по якихось своїх, скажімо, побажаннях. Тобто, я вважаю, що має бути чіткий порядок, так? Тобто, або по зверненню громадян, або по тому, що по ті дахи, які найбільше потребують ремонту. Та поки комунальники відмахуються від своїх обов'язків, а в управлінні міського господарства вирішують, на ремонт якого будинку виділяти кошти наступного року, люди сподіваються на краще. А краще у їхньому випадку поки одне, що через вологі стіни стеля у їхніх квартирах не обвалиться, а вода на електропроводах не стане причиною займання.